посольство України в Австро-Угорщині, яке очолив В'ячеслав Липинський. Володимир Винниченко, який був тоді членом директорії, був чомусь категорично налаштований проти Липинського. Добра частина того великого грошового фонду, що зібрав і зберіг гетьманський уряд, залишилася по кишенях віденських готелів, ресторанів та всяких інших підприємців. Липинський заперечував, що страта Балбачана є дрібним епізодом в історії УНР. Вітаю, мене звуть Тетяна Осташко. І в циклі лекцій «Україна В'ячеслава Липинського» ми сьогодні поговоримо про дипломатичну діяльність вченого. Отже, після підписання Берестейської угоди Україна як суб'єкт міжнародного права здобула всі міжнародні можливості для захисту своїх національних інтересів в країнах, з якими вона підписала угоду. Це йдеться про країни Почвірного Союзу – Австро-Угорщину, Німеччину, Болгарію та Туреччину, куди ще за часів Центральної Ради були надіслані перші українські посольства. Але свою діяльність вони не встигли розгорнути, і повною мірою діяльність українських дипломатичних представництв змогла бути розгорнута вже за часів гетьмана Павла Скоропадського, який взяв на себе всі обов'язки, які брала в міжнародних угодах Центральна Рада. Слід сказати, що одним з найбільших і найбільш активних дипломатичних представництв за кордоном було посольство України в Австро-Угорщині, яке очолив В'ячеслав Липинський. Всередині травня він був призначений українським послом і його затвердив уряд уже в 20-х числах червня. До свого посольства він сам набрав персонал, головним чином орієнтуючись на професійні здібності людей, знання іноземних мов. Слід сказати, що він з дитинства вчив французьку мову, говорив дуже добре і фахово, і його гімназійний приятель Вадим Щербаківський згадував, що під час підготовки до виїзду до Відня Липинський вчив французьку мову, оскільки на той час більшість, так мовити, представництв саме цією мовою користувалося, і він вважав, що йому, як голові дипломатичної місії, потрібно знати мову перфектно. Також німецькою мовою розмовляв Савур Ципріянович, його близький приятель в подальшому, який працював у цьому ж посольстві. І саме за цих якостей знання іноземної мови Липинський залучив його до свого посольства. Був також залучений і Іван Токаржевський-Карашевич, в подальшому представник України в Туреччині, також прекрасний дипломат і чудовий фахівець. Той же Вадим Щербаківський, він був позаштатним радником з питань культури. Андрій Жук, який займався справами українських військовополонених, та ще низка діячів. Прибувши до Відня 1 липня 1918 року, українське посольство оселилося в готелі «Бристоль». І там же мешкали співробітники, і, власне, до жовтня місяця посольство перебувало в цьому готелі, а під час перемовин української держави з Російською Федерацією у Києві велась розмова про те, що будинок колишнього російського посольства перейшов у власність української держави. Вже 5 липня 18-го року В'ячеслав Липинський вручив вірчі грамоти, а через кілька днів він почав виконувати ту важливу місію, яку на нього поклав гетьман, а саме обмін ратифікаційними грамотами з усіма країнами Почвірного Союзу.
І 15 липня він обміняв грамоту з Болгарією. Грамоту цю підписав болгарський цар Фердинанд. 24 липня у приміщенні німецького посольства у Відні відбувся обмін ратифікаційною грамотою з Німеччиною. І дещо згодом, 22 серпня, за відсутності Липинського, грамоту з Туреччини обміняв Іван Токаржевський Карашевич. Найскладніша була ситуація саме з Австро-Угорщиною, оскільки найбільш дражливим питанням це була таємна угода, таємний додаток, який був підписаний одночасно з Берестейською угодою, а саме про поділ Галичини на дві частини – Східну і Західну. І зі Східної Галичини частини Буковини і Закарпаття мав бути створений український коронний край. І от, власне, скориставшись тим, що ця таємна угода стала предметом обговорення в деяких дипломатичних колах, польське лобі натиснуло на імператорський, власне, двір і на імператора вже Карла І, і ця угода була анульована австрійською стороною. Липинський намагався всіляко протидіяти цій події. Зокрема, він писав тоді до Дмитра Дорошенка, який був міністром закордонних справ української держави, про те, що Україна в цих умовах мусить переглянути економічний договір, адже Австро-Угорщина, як ніхто, був зацікавлений в постачанні з України харчів і сировини для індустрії. І от, власне, Липинський наводив кілька аргументів, яким чином можливо повернутися до цього питання і добитися того, щоб все ж таки австрійська сторона відмовилася від анулювання і здійснила ратифікацію в цілому Берестейської угоди. Але, на жаль, всі заходи Липинського виявилися марними. Процес комунікації з міністерством йшов дуже довго, через кур'єрів, і зрозуміло, що в такій ситуації потрібно було діяти швидко. Єдине, що вдалося добитися, це певних поступок щодо Холмщини і Підляшшя, де польська сторона вела активну полонізацію краю, і завдяки, власне, Липинському, а також перемовинам гетьмана під час візиту до Німеччини і прем'єр-міністра Лизогоба в Німеччині, вдалося добитися деяких поступок і від Австро-Угорщини в цьому напрямку. Але, на жаль, це вже було пізно, ця справа вже не могла бути реально вирішена, адже згодом була вже революція в Німеччині, і імператор Карл відрікся від влади. Слід сказати, що перебуваючи на посаді посла в Австро-Угорщині, Липинський вирішував цілу низку дуже важливих завдань. Зокрема, на нього було покладено питання про згрупування усіх українських військовополонених, які перебували в Австрії. Здебільшого планувалося всіх їх зосередити у таборі Франштайн і таким чином потім їх уже відправляти на Україну. Цим займався Андрій Жук. Водночас була розгорнута широка мережа пресових бюро, чим безпосередньо опікувався В'ячеслав Липинський, розуміючи, наскільки важливо інформувати Захід про справи України, її інтереси та історію. Крім того, він також опікувався і українськими вченими та вчителями, які залишалися австрійськими підданими і знаходилися в Галичині. На момент організації Українського державного університету в Кам'янці-Подільському було запрошено кілька відомих українських вчених з Галичини, і Липинський особисто писав і до міністра народної освіти Української держави Миколи Василенка з тим, щоб той допоміг виїхати, і сам особисто опікувався здобуттям документів для цих вчених. Крім того,
Відень традиційно був місцем, куди приїздили українські представники дипломатичні, які направлялися в інші країни. І Липинський допомагав здобувати і документи, і візи, і, власне, ділився своїм досвідом, вже набутим за час праці в очільником посольства, ну і так далі. Дуже важливим було і його ставлення до самої ролі українського представництва за кордоном. Коли українська преса, зокрема газети «Нова Рада», а також «Відродження», опублікувала статті, в якій говорили, що українські посольства та репрезентації за кордоном очолюють не українці, пропольські діячі і ще купа всякої нісенітниці, то Липинський написав до міністра закордонних справ Дмитра Дорошенко, що міністерство мусить подбати про те, щоб подібна інформація не з'являлася в пресі, адже це шкодить іміджу України. І крім того, це є дуже образливим для українських діячів, які працюють в цих представництвах. Більше того, він написав до свого давнього знайомого Сергія Єфремова, з яким він працював в газеті «Рада», і для якої він в свій час готував чимало публікацій, і запитував його, як «Нова Рада» могла опублікувати таку нісенітницю, що в українському посольстві у Відні працюють не українці, адже більшість з них, ну і переважна більшість з них, були досить відомими українськими громадсько-політичними діячами. На що Сергій Єфремов відповів, що це просто недогляд часопису і нічого страшного в цьому, ну, буває. Слід сказати, що Липинський, який належав до Української хліборобсько-демократичної партії, так само, як і Дмитро Дорошенко, який належав до Української партії соціалістів-федералістів, перед тим, як очолити свої посади в гетьманському уряді, змушені були відмовитися від своєї партійності. Адже партії практично перебували в опозиції до гетьманського уряду, і був такий негласний наказ до гетьманського уряду не вступати. Отже, якщо Дорошенко вийшов із партії, то В'ячеслав Липинський призупинив свою діяльність у партії. Коли ж він дізнався про сформування Українського національно-державного союзу, опозиційного блоку партій проти гетьманської влади, він поставився до цього негативно. Він вважав, що українська інтелігенція мусить співпрацювати з гетьманом, і тим більше, що Україна має дуже серйозні проблеми на міжнародному рівні. Вона не стоїть міцно на своїх ногах. Він написав листа до гетьмана, і в цьому листі він зазначав, що є можливість перемоги Антанти, а за цих умов поразка Німеччини та Австро-Угорщини стануть для України дуже великим випробуванням. Тому напередодні всіх цих подій необхідно об'єднати зусилля з опозиційними діячами і створити діловий кабінет, Національний союз покликати до якоїсь представницької організації, значить, створити Сейм, зокрема, з тим, щоб вони там мали своє якесь представництво. І таким чином він підштовхував українських політичних діячів соціалістичного табору до співпраці з гетьманом. На той час гетьманський уряд і так вів переговори з Українським національним союзом, зокрема з Володимиром Винниченком, і були запропоновані 4 кандидатури від Української партії соціалістів-федералістів. Фактично вони деякий час попрацювали в уряді, але це не завадило Володимиру Винниченку вести перемовини з радянською, тобто більшовицькою делегацією в Україні про підготовку повстання проти гетьмана. Коли все більш зрозумілим ставала ситуація про те, що Німеччина стоїть на порозі революції і про розпад Австро-Угорщини, Дмитро Дорошенко, який прибув у відрядження до Відня,
вів перемовини з Липинським про створення нових дипломатичних представництв, а саме в країнах, які можуть бути засновані на терені Австро-Угорщини. Саме в Угорщині, в Чехії і так далі. І от, власне, тоді ж і виникла ідея про те, щоб Липинський зміг допомогти всім цим посольствам при виїзді і допоміг їм з візами. І також його співробітники могли стати очільниками цих нових представництв. Перемога директорії повстання проти гетьмана Скоропадського, яке Липинський вважав найбільш трагічною помилкою українських національно-визвольних змагань, значною мірою зашкодила всім цим процесам. І вже на початку січня Чкаленко писав про те, що Володимир Винниченко, який був тоді членом директорії, був чомусь категорично налаштований проти Липинського і низки інших діячів. Липинського він вважав католіком, який веде пропольську політику. І тоді ж надійшла установка про звільнення Липинського. Але варто сказати, що дипломатичний український корпус, і не лише УНР, а й ЗУНР, який на той час перебував за кордоном, вирішив, що це буде дуже великою перешкодою на подальшому розвитку дипломатичної служби і веденні міжнародної політики. Була запропонована відкликати цю пропозицію, і отже, приблизно десь на початку березня, Липинський таки був затверджений на своїй посаді. В своїй автобіографії він писав про те, що він залишився на посаді посла для того, щоб зберегти правонаступництво дипломатичної служби, а також тому, що гетьман звільнив всіх своїх працівників від присяги йому. При цьому Липинський зазначав, що він не змінив своїх гетьмансько-монархічних поглядів. Оцінюючи свою роботу на чолі української дипломатичної місії у Відні, Липинський в своїх нотатках до споменів визначив 4 пункти, які він вважав важливими, що йому, власне, вдалося здійснити. А саме, це ратифікацію Берестейської угоди, боротьбу за Східну Галичину, і поїздка до Масарика, а також становлення широких міжнародних зв'язків для допомоги українським дипломатам, які прибували до Відня, здобути візи і паспорти з тим, щоб вони могли переїхати на місце призначення. Що стосується Східної Галичини, про що йшлося? Липинський на той час був категоричним противником злуки УНР і ЗУНР. Він вважав, що в умовах, коли Східна Галичина, на той час уже Західноукраїнська Народна Республіка, є вихідцем із Австро-Угорської імперії, вона, як і інші держави, які сформувалися на території Австро-Угорщини, має таке ж саме право на самостійну державу. Згідно пунктів Вудра-Вільсона, оголошеним їм ще у січні 18-го року в Конгресі у промові про наслідки завершення Першої світової війни. Саме ці пункти і визначили формування на теренах Австро-Угорщини низки держав, які були в свій час включені до Австро-Угорської імперії. Тому Липинський вважав, що Україна на західних землях має значно більше шансів для збереження державності, ніж Україна на Великій Україні, оскільки почалася боротьба і війна з більшовицькою Росією. В цей час Липинський був змушений прийняти в управління український грошовий фонд в сумі 50 мільйонів марок. Ці гроші були акумульовані на українському конто в австрійському банку. Слід сказати, що згідно економічних додатків до Берестейської угоди,
всі ті харчові продукти, інша продукція, які Україна поставляла в країни Почвірного Союзу, а саме до Австро-Угорщини і Німеччини, за них були, платилися кошти, і оскільки німецькі та австро-угорські марки населення українське не погоджувалося приймати, то ці гроші осідали на конто, спеціальних українських конто в Німеччині та Австро-Угорщині. З двох банків в Австрії та Угорщині гроші були виведені директорією як правонаступницею гетьмана, та в Німеччина гроші з конту українського не повернула. І саме ці кошти, які були в австрійському державному банку, були переведені на ім'я Липинського для придбання амуніції і іншого снарядження для української армії. Як описував згодом Липинський, це було просто жахіття, тому що не було абсолютно ніяк врегульовано, які саме місії, які комісії мають значить, отримувати кошти. Від самого початку він почав на вимогу уряду і також Міністерства закордонних справ, якому він безпосередньо підпорядковувався, змушений був видавати кошти. Спочатку на репрезентацію Галицьку, яку очолював Микола Василько, потім різним отаманам, як він згадував. І отже, він постійно змушений був думати, чи він правильно це робить, чи ні. Тому що кожна комісія, яка до нього приходила, вона була від іншої якоїсь структури невідомої, і вона оголошувала про те, що вона от є правильна, а ті, що до нього приходили, це вони є неправильні комісії, ну і так далі. Все це він потім описав в одній із своїх статей та в широкому листі до історика Івана Кривецького. І, власне, цей звіт зберігається в архіві. І значною мірою ці документи вже були опубліковані для того, щоб майбутні дослідники могли розібратися, хто прав, а хто винний. І варто сказати, що Липинський видавав також кошти на новоприбулим українським дипломатам УНР. І як потім згадував Дмитро Дорошенко, цитую, «добра частина того великого грошового фонду, що зібрав і зберіг гетьманський уряд, залишилася по кишенях віденських готелів, ресторанів та всяких інших підприємців». Адже дипломати не поспішали виїздити до країн призначення, їм дуже добре було у Відні. І отже, власне, складалася така ситуація. Липинський одержав кілька телеграм від головного отамана Симона Петлюри з тим, щоб він заопікувався негайним виїздом цих дипломатів до міста призначення, а ті, хто не виїхали, вони мусять повернутися на Україну. Ну, на той час це було абсолютно нереальні, так би мовити, можливості, реальних можливостей для цього не було, і ці накази були абсолютно нереальними. Липинський залишався на своїй посаді до червня 1919 року. Саме у червні 19-го року відбувся розстріл відомого українського воєначальника, полковника Петра Балбачана, з яким В'ячеслав Липинський познайомився у Станіславі під час свого відрядження в Україну. Знайомство це відбувалося в помешканні його однопартійця Віктора Андрієвського, там ще були інші діячі, зокрема і Сергій Шемет. Розмова велася про те, з яких причин саме вперше був заарештований Балбачан у січні 19-го року. Про це ніхто не міг знати, тому що причини так і не були оголошені не самому військовому, а ні іншим, так би мовити, високопосадовцями, хоча вони і писали до головного отамана Симона Петлюри. І коли за розпорядженням уряду 7 травня був заснований державний інспекторат в Україні, а це приблизно механізм державних комісарів у військових частинах,
то, власне, в запорізькій групі військ, якою командував полковник Петро Балбачан до свого першого арешту, і державним комісаром став Микола Гавришко, який належав до партії українських самостійників. 7 червня до Гавришка звернулися полковники і інші командири запорізької групи військ з проханням повернути Петра Балбачана командуючим запорізькою групою. І от, власне, користуючись своїм правом, що він може по ситуації, військовій ситуації видавати накази, Микола Гавришко і призначив Петра Балбачана знову на посаду командуючого запорізькою групою військ. Цей крок був розцінений як державний, спроба державного перевороту. Петра Балбачана було заарештовано, і 28 червня він був розстріляний. І це справило на В'ячеслава Липинського дуже негативне враження. Він вважав, що далі він не може знаходитися в урядовій інституції директорії, і що майбутнього у цієї республіканської влади все менше, і він не хоче брати на себе відповідальність за її дії. Він написав заяву про відставку. Гроші, значить, фонду, який був ще знаходилися в його розпорядженні, він передав комісії, яка їх прийняла, про що є відповідні документи, і залишився в еміграції в курортному містечку Райхенау в Австрії. Це гірська місцевість, в якій було, власне, дуже добре для його здоров'я, для його легенів. І напередодні він написав також листа спочатку до Темницького, який на той час очолював Міністерство закордонних справ УНР і який прийняв його відставку, а вже пізніше, 16 жовтня 2019 року, він написав розлогий лист до тодішнього вже міністра УНР Андрія Лівицького, в якому чітко зазначив причини своєї демісії, оскільки українська преса публікувала різні вигадки. Його звинуватили в тому, що він не може знайти спільну мову з головою української делегації Михайлом Тишкевичем делегації у Парижі, або ще інші нісенітниці. А щоб всі ці плітки і звинувачення якимось чином перекрити, Липинський написав до всіх представників українських амбасад за кордоном, пояснюючи, чим, власне, і викликана його відставка. Липинський заперечував, що страта Балбачана є дрібним епізодом в історії УНР, вважаючи полковника, цитую, «одним з найвидатніших представників тих українців, котрі хоч пристали до національної роботи допіру в часи революції, але пристали щиро і всією душою». І що цей епізод, власне, розкрив найстрашнішу язву національного організму, яка починає ятритися все більше і більше на тлі знов-таки класової політики і партійної нетерпимості уряду, язву національного розкладу і рецидиву споконвічної нашої національної дезерції. От, власне, таким чином Липинський закінчив свою дипломатичну кар'єру. І почалося життя в еміграції, яке було наповнено новими подіями і новими політичними проєктами.